Дотримуватися існуючих домовленостей, йдеться в повідомленні. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Окупанти вирішили відзначити 77-му річницю визволення Керчі від нацистів пострілом з гармат. На морвокзалі встановили 2 гаубиці, але щось пішло не так. Після команди «Вогонь» одну з них заклинило. З другої спроби все ж вдалося 4 рази вистрілити холостими у бік моря. Ефект вийшов не зовсім святковий. Від гуркоту гармат у машин спрацювала сигналізація, а в будівлі судноремонтного заводу вилетіли шибки. Як розповіли місцеві жителі, відновлювати розбите скло в навколишніх будинках після святкових пострілів вже стало місцевою традицією. Один снаряд! Огонь!